Зараз, зокрема, про загрозу мінування, так і будь-яких ядерних терактів з боку Росії, детальніше проговоримо з представником Головного управління розвідки Міноборони України. Андрій Юсов з нами на прямому зв'язку. Наші вітання вам. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава, і всім тим людям, які наближають нашу перемогу. Слава теж. Пане Андрію, останні новини з Запорізької атомної електростанції. Що бачите, що знаєте? Окрім того, звісно, що ми бачили, що є активність певна на дахах деяких енергоблоків. Чи вдалося окупантам перевести ще один блок в стан гарячого зупину? І що це для нас означає? Ні, наразі останній блок продовжує перебувати, власне, в стані гарячого зупину, інші в холодному. Це означає, що цей блок продовжує становити підвищену небезпеку в разі його впливу, неконтрольованого впливу з боку окупантів або здійснення теракту. Сьогодні Головне управління розвідки оприлюднило карту мінно-вибухових загрожень окупантів, які вони розмістили на території Запорізької атомної станції, об'єктів Запорізької станції. І, власне, це такий певний привіт усім голубам миру, які кажуть за кордоном, що не бачать, та у яких, можливо, проблеми з зором, які кажуть, що не бачать якихось проблем в діях окупантів з одного боку. З іншого боку, звичайно, це сигнал самим окупантів про те, що, ну, українці точно все бачать. І, власне, рашисти вже зреагували на оприлюднення цієї інформації, і терміново представники Росгвардії, а саме вони відповідають у окупаційному корпусі за ситуацію на українській Запорізькій атомній станції, виїхали для того, щоб вносити відповідні корективи, які, втім, не будуть для нас також становити якихось таємниць. І, власне, це карта рашистів, яка чітко показує лише на рівні мінно-вибухових загороджень, що відбувається на станції. Там, власне, вся територія станції замінована серйозними мінами. І це, звичайно, не все. Є ще окреме мінування, окрема техніка, вантажівки з вибухівкою. І, власне, цей процес продовжується на території станції. Пане Андрію, а можете роз'яснити, за якими критеріями визначається ось цей рівень загрози, так, потенційного теракту? І чому я саме от в такому контексті питаю? Тому що тиждень тому загроза оцінювалась високою, ймовірність загрози, а потім, коли позавчора, так, очільник ГУР Кирило Буданов сказав, що загроза катастрофи на Запорізькій АЕС зменшується. Сьогодні інформація про тонни вибухівки і мапа. Наскільки я розумію, тоді загроза знову збільшується. Чи як? Виходить, ситуація нестабільна. Сьогоднішня інформація, вона не суперечить попереднім повідомленням. Вона просто вказує на те, що поки об'єкт знаходиться в руках окупантів, як Запорізька станція, так і інші об'єкти критичної інфраструктури, вони загрожені і небезпека зберігається. Але неймовірними зусиллями Україна, сектор безпеки і оборони, наша дипломатія, воєнно-політичне керівництво вживає публічних і непублічних заходів для того, щоб впливати в тому числі і на зменшення рівня небезпеки. Тому такі сигнали, що можна оприлюднювати, відповідно, Україна і очільник розвідки оприлюднює. Але весь світ має пам'ятати, і за потреби, безумовно, українці мають це нагадувати, що Запорізька станція, атомна станція в Європі незаконно захоплена терористами, які вже здійснювали як теракти, так і воєнні злочини, які вже практикували ядерний шантаж. І, безумовно, це той виклик, на який Україна і весь цивільний світ мають реагувати аж до повної демілітаризації станції шляхом виведення звідти окупантів і повернення окупантів під законний контроль України, що забезпечить безперешкодний доступ експертів, зокрема представників МАГАТЕ, які вони на сьогоднішній день, якого вони на сьогоднішній день досі не мають. Пане Андрію, тут Цезар з Легіону Свободи Росії анонсував протягом місяця найближчого ще один рейд, сюрпризний, каже, на території Росії. Що про це знаєте? Легіон Свободи Росії і РДК, Руський добровольчий корпус, на території Російської Федерації, так званої Російської Федерації, або території, яка наразі так називається, як громадяни цього утворення, діють абсолютно автономно, незалежно і виконують якісь власні політичні цілі і завдання.
вочевидь борються із диктатурою, з режимом внутрішньої окупації, з узурпатором і нелегітимною владою, якою є людина схожа на Володимира Путіна, його режим і всі ці вежі Кремля. Якщо громадяни Росії захочуть повстати і скинути з себе путінське ярмо, ну, напевно, вони мають на це право і право облаштовувати життя на своїй землі так, як вони би цього хотіли, не становлячи загрозу для своїх сусідів, для міжнародного права, для статуту Організації Об'єднаних Націй. Ну, раз анонсували, значить, напевно, у них треба запитувати, що ж буде відбуватись найближчим часом. Пане Андрію, повертаючись на півкроку назад до загрози терористичних актів на ЗС, я хотів окремо спитати про Кримський Титан і про Сєвєродонецький Азот. Загрози будь-яких терактів на цих двох підприємствах у Головному управлінні розвідки фіксують, не фіксують? Який статус по ним? Інформація про замінування підприємства Кримського Титану залишається, на жаль, актуальною. Ще раз підкреслюємо, що всі об'єкти критичної інфраструктури на окупованих територіях, які захоплені рашистами, вони є ризик повторення або техногенних катастроф, або навмисних терактів з боку окупантів. І, звичайно, такі сценарії відпрацьовуються. Дякуємо, пане Андрію, вам за те, що доєднались до ефіру. Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов був на прямому відеозв'язку.